4 спроби штурму окупантів біля Часового Яру. За даними Генштабу, росіяни не полишають спроб прорватися до міста. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Олега Калашнікова, пресофіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Романе, пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю я вас. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Яка вона? Ворог дійсно не припиняє своїх спроб здійснювати штурми по всьому відтінку фронту. Наприклад, от вчора він намагався штурмувати саме канал, напрямок Калинівське. Тут він здійснював 3 атаки, причому малими піхотними групами. Задіяна була артилерія, міномети, фіпідрони. До того ж, він використовував димові снаряди для того, щоб унеможливити вже нашим фіпідронам бачити обстановку, яка складується, і безпосередньо робити відповіді. Але спроби у нього були вони невдалими. Ворог був і частково знищений, і частково відкинутий. Тобто постійна така напружена інтенсивна обстановка на нашому відтінку фронту. Пане Олеже, а як зараз взагалі діє ворог? Чи змінюють свою тактику і на які позиції вони намагаються рухатися? Він би хотів би зайти до нас з флангів, однак у нього це ніяк не виходить, і тому він продовжує штурми, я би так сказав, в лоб. Щодо тактики, він намагається її дещо так немножко її змінювати. Тобто ми, як бачимо, іноді напрямки, які він постійно намагається штурмувати, це Клещівка, там часів я безпосередньо Калинівське. Однак на буквально 2 тижні він більше так зосереджується і на інших напрямках, тобто він прощупує якби нашу оборону. Якщо ж брати за вогневе ураження, то намагається тримати на одному і тому ж самому рівні. Якщо ж брати механізовану складову, то на сьогодні він її майже не застосовує. Бувають такі поодинокі випадки, коли він там щось намагається броню застосувати. Однак на сьогодні ми більше спостерігаємо саме піхотні штурми. А яку частину міста, саме Часів Яр, контролюють Збройні Сили України і під чим контролем зараз канал Сіверський Донець-Донбас? Ну, практично Часів Яр весь перебуває під контролем Сил оборони України, це 90%. Якщо брати, то 10% – це там, де перебуває ворог, і саме оцей проміжок, де тривають бойові дії на сьогодні. Якщо ж брати безпосередньо сам канал, саме по ньому проходить і оборона наша, то сам канал перебуває також під контролем ЗСУ. Які сили ворог кидає в бій, яку техніку вони застосовують? Ну, на сьогодні ми бачимо, що штурми здійснюють безпосередньо, як от представники 98-ї протидесантної дивізії їхні, також мотострілецьких підрозділ, це там 102-й у них, 152-й. Також на нашому відтінку фронту представлені і всякі там штурми Z, штурми V, це такі у нас, у них, вірніше, кримінальні такі підрозділи. Є і дуже багато представників, це територіальних військ, які дещо тут потусувалися між собою по різним підрозділам. Є, звичайно, і спецпризначенці, які також працюють як ДРГ. Тобто досить таки різноманітно. Ну, звичайно, це артилерійські представники артилерії, РСЗВ також безпосередньо беруть участь, тому що без артилерії, якби на сьогодні не розвивалися нові технології, але артилерія залишається все ж таки богом війни. Тобто формування у них досить таки різноманітне на сьогодні представлено. І постійно вони перебувають в русі, в такому інтенсивному русі, не дають нам спокою. Пане Олеже, а яка інтенсивність використання ворогом авіації? Скільки за день окупанти можуть скинути кабів по місту? Ну, якщо брати безпосередньо за офіційну складову, то порівнюючи з весною, початком літу, вона дуже, дуже таки сильно зменшилась. На сьогодні використання кабів, ну, за день не скажу, а от за тиждень там можуть 7-10 використати. Тільки то день, ну, так раз на раз не доводиться, тому що все ж таки більшість кабів вони використовують на інших ділянках фронту. На сьогодні ми також спостерігаємо, як вони використовують некеровані авіаційні ракети, також по нашим позиціям. Це також та ж сама авіаційна складова, яка на сьогодні тут задіяна. А якою артилерією працюють по місту і яка інтенсивність?
На сьогодні це представлено як ствольна артилерія, це 152-й калібр, 122-й калібр, також СЗВ, це БМ-20, це БМ-21 Град, також представники це смерчі. Часу від часу ми можемо спостерігати, як вони намагаються десь там застосовувати і сонцепьоки на сьогодні. Ну і, звичайно, там, де може досягнути і працюють і міномети також. Тобто є ж міномети і ближнього радіуса дії, там 80 мм, а є і ті, що і подалі. Вони також відпрацьовують по нашим позиціям. Пане Олеже, а як зараз виглядає місто? Є хоч якісь вцілілі будинки в Часовому Ярі? Ну, якщо брати безпосередньо квартал Новий, то він дуже-дуже зруйнований, майже вщент. Якщо ж брати дещо вглиб Часового Яру, то руйнування дуже значне, інфраструктура вся порушена. Однак, тим не менше, є такі будівлі, більш-менш, які ще вцілілі, яких можна, в яких дійсно переховуються, в підвалах переховуються цивільні особи. Тобто, сказати, що вони ще до фундамента зрівняли часів як це ще не можна. Але якщо вони знову інтенсивно почнуть використовувати засоби ураження, особливо такі, як кави по Часовому Яру, то, звичайно, руйнування будуть більшими. Пане Олеже, якщо говорити про співвідношення сил, це от і солдати, і броня, і артилерія, і дрони, і боєприпаси. Наскільки ворог переважає нас у чисельності от за цими пунктами? Сказати у відсотковому я вам не можу, однак однозначно живої сили у нього дійсно багато. Він її тут утилізує, поповнює і знов утилізує. Якщо ж брати за ті ж самі там артилерійські системи, то їх також у нього тут вистачає, тому що все ж таки зі складів він поновлює ті зразки, які у нього ще залишилися з радянських часів. Якщо ж брати за інші види озброєння, то навіть ті ж типи відрони, то тут така нестала ситуація, тому що це теж розходний матеріал, тобто раз на раз не доводиться. Буквально вчора побачив інформацію, що військові кажуть, що на деякі позиції боєприпаси, їжу, води, медикаменти доводиться доправляти безпілотниками. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з логістикою, наскільки ускладнена наша і що з логістикою ворога? Почнемо з логістики ворога. Ми її дійсно теж ускладнюємо максимально, як безпосередньо артилерійським ураженням, так і працюють наші ФІПІ-дрони. Ну і за свого боку ворог так само намагається здійснювати вогневий контроль над нашими шляхами постачання. Особливо працюють ФІПІ-дрони з нічним баченням, тобто і вночі він також затруднює логістику, так само, як і ми йому. Тобто вона досить таки непроста, однак тим не менше вона здійснюється, вона працює. Що ви казали, доставка ФІПІ-дронами, вона здійснює безпосередньо вже на першій лінії нашої оборони, тобто на ті позиції, де тримаються наші хлопці, куди дійсно не доїхати, тому що вони впритик до ворожих позицій, і тому тут дійсно здійснюється за допомогою ФІПІ-дронів все необхідне їм постачання. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.